Доброго вечора. Ми з України. З вами Лютий. І ми продовжимо проходити Dying Light 2. Бери собі щось смачненьке і приємного перегляду. А ми полетіли до метро. Спускаємося. Так, тихо. Спускаємося у метро. Будемо відчиняти собі прохід. Так, тут начебто повинно бути дуже багато зон. Ага, так воно і є. Так, я можу їх всіх перебити. Або ми так проліземо. По-тихому, так? Щоб вони нас не почули. І потім, коли ми увімкнемо світло, вони всі помруть. Напевно, так ми і зробимо. Не спалився. Він так зайшов, я його і не бачу. Так, давайте далі. Куди нам? Так. Сідай. Щось я вниз поповзу, так? Ох ти ж, блядь. Мені туди, так? Він мене цікаво бачить. Блядь, цей великий якийсь. І як мені? Бля. Воно якийсь ящик. Тихо, тихо. Відчинимо. Оп. В темноті. Бля, і це по-тихо. Давай, блядь, взламуй. О. Треба було тільки попросити. Ніколас, я в диспетчерській. Хорошо, найди виключатель. Хоч тут немає цих замків. І вмикаємо світло. Ніколас, виключатель не работает. Бля. Вот чёрт. Есть другой способ. Хочешь попробовать? Да, давай. Внизу должна быть электрощитовая с армейскими генераторами. Поищи лифт. Может, спустишься по шахте. Зрозуміло. Такс. Куди це? Що це таке? Та падай вже тут. Ейдена. Что делают в метро военные генераторы? Тоннели использовались для перемещения войск. Но сперва избавлялись от зараженных. А для этого нужно много света. И, следовательно, много электричества. Так, це добре. А куди мені далі? Є якась вентиляція чи що?
Раз, вот так вот, значит, так. Ой, все ты яка. Це дуже круто, що не потрібно взламувати нічого. Боже, як мені це подобається. Так, куди мені потрібно? Там два. І отам. Так. Ходімо. Вимкнемо це. Вмикаємо. Супер. Так, один є. Розбираємо лут. Мені цікаво, а що тут? Тут також, але чомусь його я не можу чіпати. Тут у нас щось є. Воно. Щось, мабуть, є. Що ми можемо сюди пролізти, так? По трубам можемо. Так, тут ще один генератор, який ми не можемо... Ой-ой-ой! Блять, це що таке? Щось я не очікував, що я можу тут впасти, чесно кажучи. Так. От сюди. А от так от. А тут нічого. Гаразд. Ой, тут взламувати потрібно. Це я не дуже люблю. От так. Щось легендарне. Пістолет. То молот такий, блядь. Я думав, що я можу постріляти. А це не так. Шкода. Я вже подумав, що реально щось легендарне впало. А то так. Так, раз. Як мені туди потрапити? Ну, ще два ящички. Це рофл такий, чи що? Так. Гаразд. Так, куди мені далі? Ой, блядь. Це прикол такий. Я... Куди мені? Ну все, я правильно ліз. Чого воно мене так кинуло? Я ж все правильно робив. Можна було... Тихо. Так можна було б зробити. Ааа, бля. Все, я зрозумів.
Я зрозумів. То мені потрібно було... То я міг замок не взламувати. Внизу і міг перелізти через гору. Гаразд. Стара інструкція. Так. Зав'язаємо аптечку. Побігли далі. До гри нам, начебто, не потрібно. Так, один є, так? Залишився останній. Ну все. Начебто все. І головний, так, вмикаємо і пішли. Так, почекаємо ліфту. Боже, скільки тут хімікатів. Так, мені на станцію, будь ласка. Так, а зараз ми це відкриємо, станцію метро, і можемо піти до Вероніки у старий Вілідор. Бо іншого варіанту, як попасти до старого Вілідора не було, тепер через метро можна буде. Вот так вот. Николас, сработало. Генераторы включились. Значит, все это было байками. Возвращайся скорее. У меня тут для тебя заготовлено холодненькое пивко. О, дякую. Так, тайничок. Все мы возьмем. Продамо все. Так, как выйти? А. Все можно сюда и выйти, так? Так, гаразд, це все добре. А де трупи? Де мої трупи, які я можу залутати? Ні, ну це... А ну пропусти мене. Так, все, трупів немає. Шкода, чесно кажучи. Я думав, я вимкну світло. І потім вони помруть від світла. І я золотаю. І я їх золотаю, а вони от такі от, значить. Ні, ну це вже наглість яка. А ці знову... Ля, ви ці щось? Чи що? Воно, подивіться, нормальні люди. А ви? Боговані. Рад тебе видіти. Я впечатлен. Если честно, не ожидал, что ты доберешься туда. Дело есть дело. Лоан права. Ты чертовски упорный, сукин сын. Чем я еще могу тебе помочь? Все про мене. Откуда столько знаешь о военной инфраструктуре? Я бармен. Здесь бывают ребята из ВГМ, естественно, втайне. Военные, пытающиеся залечь на дно. Даже всякие важные министры. После пары стопок они всю свою жизнь тебе перескажут. Я узнал о генераторах в метро от одного дерганого мужика в очках. Был похож на учителя истории на пенсии, воспитанный. Хотел душу кому-нибудь излить. Вскоре его повесили за военные преступления. Супер. Це дуже класно. Есть работа? Ну, ты мог бы присоединиться к курьерам, особенно если хочешь изучить город. К курьерам? Не расскажешь о них?
Гильдия курьеров. Элитный отряд посыльных, которые доставляют письма и посылки по всему городу. Что-то вроде пилигримов, только в городе. И они не преступники, которые шарятся в поисках работы. Без обид, друг. Без обид. Они знают каждый уголок. С ними ты быстро выяснишь, где и что находится. Базу их найдешь на Даунтаун-Корт. Внутри станции метро с тем же названием. Передай письмо Дрисколу. Он глава гильдии. Серьезный мужик. Он даст тебе шанс. Ему можно доверять. Спасибо, Николас. Гораст. Мне пора. И тебе, Эйден. С твоими навыками без работы не останешься. Но смотри, во что ты ввязываешься. Гораст. Я запомнил. Фрэнк симпатичный парень. Жаль, только почти не просыхает. Такс. Значит, побежимо до Вороніки. І нам потрібно буде Вероніка, так? Ось що, так. Тут давайте ми палочку приберемо. Поставимо щось цікаве. От сюди, а то туди, так. Можемо ще щось на них приколюшки поставити. Яд чи пламя? Давайте спробуємо яд. Реально? Отак. Так, одна є. А, супер. Я так поставив. Так, сюди давайте пламя поставимо. І якусь іграшку. Та ні, главарь банди. Главарь банди буде. Так, зберемо отраву. Рукояті в мене немає. Треба буде купити. І останнє. Швиденько тут отраву візьмемо. Отак. І куди нам по карті потрібно? Як до неї дібратись? Все, супер. Це просто супер. На метро покатався. Касета. А як нам туди дібратись? Це я можу залутати, так? Що за станція така? Я її не дуже пам'ятаю, де вона знаходить. А, все, я зрозумів. Біля одного з сходів, так? Все тихо. Привіт, братва! Як у вас справи? Це... Той самий. Пилигрим, давно не виделись. Ну, блядь, привет, давай парни. Какими судьбами? Барни, как жизнь? Лучше, после того, как миротворцы от нас отстали. Вот это добро. Я даже подумываю о том, чтобы открыть дело. Я разбираюсь в оружии. Мог бы делать его и продавать. Неплохо. А как поживает Софи? О, да! Это главная новость. Она теперь начальница. Не сомневаюсь. Это круто. Люди наконец поняли, что им нужен настоящий лидер. Я бы даже сказал, что все потихоньку налаживается. Ну, рад за нее. И за весь старый Велидор. Супер.
Я ищу доктора Веронику Райан. Не ты один ее ищешь. В смысле? У доктора неприятности. И какие-то странные. Недавно в Старый Велидор пришел отряд ренегатов. Мы приготовились к очередному сражению. Но они не напали на базар. Просто спросили доктора Райан. Конечно, мы не сказали, где она. И где же Вероника? Мне-то ты можешь сказать? Прячется. Винченцо и несколько наших парней охраняют ее. Но чем меньше народу знает об этом месте, тем лучше. Где она? Если за Вероникой охотятся ренегаты, нескольких парней не хватит. Ты ни одной драки не пропускаешь, да? Ну, звисло. В здании на севере Квори-Энд. На Куртизен-Роу-Стрит. Но я тебе этого не говорил. А ты? Почему ты здесь, а не с Винченцо и остальными? Я хотел, но Софи меня отговорила. Сказала, не хочет проблем из-за моих замашек. Ну, это правильно. Каких таких замашек? Ну, звисло. Понятия не имею. Хорошо. Спасибо за сведения. Пойду к ним. А говорят, я ищу повод для драки. Ладно. А ты просто был. Удачи, друг. Дякую за информацию. Эх. Ну что, ты поговорил с дочерью? Так, привет. Давно тебе не бачив. В тебе тут цікавого є щось? Чи ні? Так давай я тобі поки що продаю щось. Що мені не потрібно? Це, напевно. Що ще мені не потрібно? Швиденько тобі продам. Це лук мені не потрібен. Все не потрібно. Це також лук не потрібен. Вона сказала, все, що далі я повинен зробити перший шаг. Їй нужен сильний і уверенний в себе чоловік. Ходімо тоді шукати. А, давно я тут не бігав. Давно я не був у старому Велідорі. Тут мій параплан не дуже, так? Знадобиться, я так розумію. Тут немає цих повітряних штук, які можуть мене підкинути до гори. А ні, воно вони. Та ти що? Оце так. Я можу так летіти і летіти. Зловив. О, тобі вибач. Ніяк, ніяк я тобі не міг допомогти, вибачай мене. Ой, бля. Ой, бля. Ой, бля. Ой-ой-ой. Так, я тебе не бачив, ти мене також не бачив. Давай, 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 Ейдене. Я не хочу тут бігати від зомбаків. Лучше качество. Вибачаєте? Домівка є. Можемо відкрити, так? Рядом контейнер з інгибіторами. Все одно тут бігаємо. Супер. Щось полутати також можна. Так.
Так, ну побой мені поки що не потрібен. Ой, як то було красиво. Ой, по красоті, боже. Такс. Все, вже рано. Можемо ще коп'є взяти. Наприклад, сильно кинув. Сильно кину. Так, ну паркурити ми поки що не будемо. Хлопці, що тут? Жаритись? І підлітаємо. Прямо в віконце залетимо? А ти що? Ну професіонал. Ох ти ж, блядь, а... не зрозумів. Мені це зовсім не подобається. А мені також не подобається, що ви тут робите. Тихо. Щось ви мені не подобаєтесь. Воно ще троє. Ой, блядь, вони що, раніше прийшли? Чи що? Ты заговоришь, ясно? Я тебя заставлю. Сейчас зачекаем, мы можем как-то по-иншему? Это лишь вопрос времени. Как-то по-иншему. Отдаю должное, он упрямый. Ах, а что-то не, не можем. Может взять горячую кочергу и ускорит процесс. Hello! Тихо. Та, блядь. Так, чекайте. Чекайте. Я також покажу, що я не шуткую. Так, де ще? Бля, це все. Це мирні? Чи за одягом? Чесно кажучи, мені здається, що то. Що то миротворці? Так, куди мені далі? Ейден. Ой, блядь. Слава богу. Где Вероника? Ей удалось убежать. Я должен ее найти. Ты знаешь, где она? Нет. Но мы можем попробовать с ней связаться. Вероника? Вероника? Ты в порядке? Вероника! А, черт! Что-то здесь не так. Да, я в порядке. А ты? О, теперь да. Кое-кто хочет с тобой поговорить. Доктор Райан, это Эйден.
Я знаю, что на тебя охотятся ренегаты. Скорее, Эйден. Ренегаты вот-вот будут здесь. Фрэнк сказал, ты работала на ВГМ. Мне нужен доступ к базе данных ВГМ в обсерватории. Ключ ВГМ у меня. Ключ доступа ВГМ? Да. Как считаешь, ты могла бы... Хорошо. Я в домике у плотины, недалеко от обсерватории. Хорошо. Я... Прием? Будь осторожен, Эйден. Там полно химикатов. Так, умятаем. Постараюсь. Спасибо, что предупредил. Это тебе спасибо. Если бы не ты... Прощай, Эйден. Прощай. Ще побачимося. А, тут тільки один вихід, так? Бля, інших вони повбивали, так? Бля, які ублюдки. Я не думаю, что... Раз, все, так. Так, похилимося. Побіжимо до Вероніки. Ой, бля. Це і все, ладно, не так. Получи! Думай быстрее! Так я не знаю, хто ви такі, але ви у мені нахуй не потрібні. Пожри говна, уёбок. Кто вы такие, блядь? Получай. Ого, блядь. А я тобі допоможу. Блять, не дають. Мені потрібно давай до цієї бігти. О, тихо, тихо, блять. Так, давайте полутаємося. Швиденько, так? Я не зрозумів, хто це? Це бандити якісь? Чи що? Блять, начебто більше немає ніякого місця проживання. Так, а тут є десь якесь повітря з-під землі? Чи немає? Щоб я міг трішки політати. Ну, якась база. ВГ. Серйозно? Хто зрадний? Тихо, тут лутаюся я. Так, це ми позбираємо швиденько, так? Так, скільки мені туди бігти? А, це сюди, так? Автозавод. А тут є метро якесь? Поблизу. Так, гаразд.
побігли. Так буде швидше. О. Це мені подобається. Гаразд. А, це те саме метро. Все, я зрозумів, що це за метро. Це то метро, в якому ми були перший раз. Від Бальця ми тут бігли. Коломорська. Блядь, це рофл такий. Та йди тут купити. Задовбали мене вже. Я вас, блядь, не чіпаю, і ви мене не чіпаєте. Я прекращаю це сране баловство! Ти труп, сука! Блядь, ви реально біжите за мною? Ви що, блядь, зовсім вже тупі чи що? Я у плотины. Найди меня и пойдем в обсерваторию. Нам туда. Но обсерватория залита химикатами. Ищи двухэтажный дом между плотиной и променадом. Вот так. Так получается, все ж таки можно до обсерватории потрапить? Тільки на воду. Бля, я не хотів плавати, я хотів полетіти. Ей, де не, бля. От, як подлюка така на Ейдені. Якийсь парк був, чи що? Я? Бля, я не з того боку прийшов, чи що? Ой, блядь. З цього боку прийшов. Гаразд. Я прийшов туди, куди потрібно, саме головне. А до обсерваторії ми підемо вже у наступній серії. З вами був Лютий. До зустрічі і чистого неба над головою. Слава Україні!